Вітаю. Новини в п'ятницю. Вістях ТТБ. Коротко про головне. Сьогодні назвали кращих держслужбовців області. За рішенням Генеральної асамблеї ООН щорічно 23 червня світова спільнота відзначає День державних служб. Кримінальний процесуальний кодекс України створив реальні умови для оперативного, всебічного та неупередженого розслідування, стверджують фахівці. Профорієнтація школярів під час відпочинку. Фахівці з Баразького районного центру зайнятості провели у дитячому оздоровчому таборі «Сокіл» акцію «Я хочу мати освіту». Поліпшимо здоров'я, займаючись фізкультурою. Олімпійському дню у Тернополі приурочили легкоатлетичний забіг та показові виступи з різних видів спорту. Цими вихідними Україну чекає справжнє свято спорту. Щорічно 23 червня у всьому світі відзначають Міжнародний олімпійський день. Цього дня було зроблено перший крок до відродження олімпійського руху в сучасному світі. У червні 1894 року відбувся Міжнародний конгрес проблем фізичного виховання, який проходив у Парижі. У заході взяло участь 12 країн. Україна почала відзначати Міжнародний олімпійський день із 2008 року. Нині тривають приготування до святкових і обов'язково спортивних заходів. Тим часом Національний олімпійський комітет шукає нових партнерів для популяризації спорту та здорового способу життя серед української малечі. Деталі у наступному сюжеті. Залучати дітей до спорту НОК тепер буде спільно із ЮНІСЕФ. Організації вже підписали меморандум про порозуміння. Документ діятиме до 31 грудня 2016 року. До того часу дитячий фонд ООН спільно з Вітчизняним олімпійським комітетом проводитимуть спортивні акції та проекти для маленьких українців. Які саме, поки що невідомо, однак результат від співпраці очікують один – оздоровити націю та закохати малечу у спорт. Діти сьогодні все більше часу проводять за комп'ютером. Дуже важливо, щоб діти рухали, щоб розвивалися. Для цього, звісно, важливо займатися спортом. Сподіваюсь, наша співпраця із Національним олімпійським комітетом також допоможе залучити до спорту соціально вразливих дітей. Через привлечення дітей до спорту ми вирішуємо дуже багато питань. Ми зберігаємо їх нормальне розвиття, ми забираємо дітей з вулиці, щоб вони не попали в якісь погані групи. Плохие интересы их не увлекли. Поэтому спорт имеет колоссальное влияние на развитие человека и сегодня спасает общество, спасает молодежь. Створювати нові проекти спільно із ЮНІСЕФом та розвивати вже існуючі дитячі спортивні програми пообіцяли у Національному олімпійському комітеті. Президент НОКу Сергій Бубка наголошує, поряд із міжнародною співпрацею важлива і державна підтримка. Всеукраїнські дитячі акції, олімпійське лелечення, олімпійська книга та олімпійський куточок, а також олімпійський урок – це лише наймасовіші заходи, що нині реалізуються в Україні на державному рівні. Залучення дітей до занять фізичною культурою, спортом та популяризації здорового способу життя також прописані у соціальних ініціативах президента і вже реалізовуються на місцях. Да, є у Національного олімпійського комітету спонсори і партнери, які вносять вклад, але і є державна підтримка. Тому що без такої підтримки ми б не змогли вийти на той масштабний всеукраїнський рівень. От нас потрібно що? Всього? Це фінансування, створення нормальних умов. В цьому плані ми робимо все. По крайній мірі, що мы в состоянии. Да, желательно, конечно, делать больше, но не всегда финансовые возможности у нас отвечают тем необходимым требованиям. Тим часом в ЮНІСЕФ зізнаються, взялися допомагати НОК залучати українських дітей до спорту, аби у майбутньому виховати з них олімпійців. Мовляв, із сучасних 9-річних хлопчиків та дівчаток вже до зимової олімпіади 2020 року можна виростити чемпіонів. Червня – День державного службовця. За рішенням Генеральної асамблеї ООН щорічно 23 червня світова спільнота відзначає День державних служб. Урочинець цієї нагоди відбулися в обласній філармонії. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян відзначив кращих державних службовців Тернопільщини.
Вітаючи державних службовців нашого краю, Валентин Хоптян наголосив, що за останні роки вдалося сформувати надійний кадровий резерв не лише в обласній державній адміністрації, а й у районних. Я мав честь привітати всіх державних службовців нашого краю, а їх в області нараховується більше 2000, 2300, якщо так точніше. 480 їх працює у нас в обласному центрі, в апараті обласної державної адміністрації, в обласних управліннях, департаментах. Це та команда, в якої залежить, якою буде область, як вона буде розвиватися, як будуть іти реформи в краї, ті реформи, які поставив перед державою президент нашої держави Віктор Федорович. Ви бачите, що в команді є дуже багато молодих, а я вважав би не просто молодих, амбіційних, перспективних, по-сучасному мислячих молодих фахівців, керівників і так далі. Я їм подякував, тому що вони сьогодні проявляють активність, вони проявляють сміливість, вони проявляють характер, волю, досягнуті результати. Тільки разом з ними, з цією командою, нам вдалося от дещо змінити в нашому краї. Грамотами відзначили переможців конкурсу «Кращий державний службовець», який проводять щорічно. Люди цієї професії повинні бути компетентними у всіх галузях, зазначив заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Юрій Желіховський. А формула успіху тільки одна, може бути тільки одною – це віддані своїй справі, фаховість і людські якості. В першу чергу, чому? Тому що ми в більшості своїй спілкуємося з людьми, і по наших діях, і по нашій роботі оцінюють загалом роботу державних службовців і влади як в області, так і в Україні. Ну, побажання може бути тільки одне для тих, хто сьогодні перебуває на державну службу. В першу чергу, це, ясно, треба набути відповідних знань, сучасних, осучаснених знань. Державний службовець – це особлива професія, представник якої наділений з одного боку широкими повноваженнями, а з іншого – подвійно відповідає за стан справ у суспільстві. Ми працюємо над розвитком нашої області, ми працюємо над творенням тих проєктів, розпорядчих документів, які впроваджуватимуться в життя, від яких залежить доля і розвиток нашого регіону. Тому сьогодні це свято надзвичайно престижне, професія надзвичайно престижна. Протидія корупції та злочинності – тема спільного розширеного засідання колегії керівників правоохоронних органів області. У роботі зібрання взяли участь начальник УМС України в області Віктор Сак, керівник головного управління Міністерства доходів і зборів області Олександр Вітрук, очільник обласного управління СБУ Юрій Гаврилюк. Засідання проходило під головуванням прокурора області Геннадія Мовчана. Присутні обговорили актуальні питання роботи правоохоронних відомств в умовах Кримінального процесуального кодексу України. Акцентували увагу на дотриманні конституційних прав та свобод громадян при його реалізації. Зосередили увагу на питаннях протидії злочинності, особливо в її організованих формах та корупції в нашій області. Як наголосив прокурор області Геннадій Мовчан, перші результати, отримані за короткий проміжок дії нового Кримінально-процесуального кодексу України, показали, що законом створені реальні умови для оперативного, всебічного та неупередженого розслідування і судового розгляду кримінальних проваджень. Однак є й проблемні питання. Зокрема, напруженою залишається криміногенна ситуація у нашій області. Малоефективними є заходи протидії корупційним проявам. Неналежного застосування можливостей нового законодавства потребує протидія організованій злочинності. Не в повній мірі налагоджено ефективну взаємодію слідчих з оперативними підрозділами. Актуальною проблемою діяльності органів внутрішніх справ залишається проведення ефективних профілактичних заходів та профілактики правопорушень. За результатами спільного розширеного засідання колегії прийнято рішення про вжиття дієвих заходів, спрямованих на зміцнення взаємодії правоохоронних органів та реального покращення стану протидії злочинності і корупції, підвищення ефективності їх профілактики, захисту прав і свобод громадян та інтересів держави від злочинних посягань, збільшення рівня довіри громадськості до правоохоронних органів. Завтра – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. У цей день розпочалася найжахливіша війна в історії нашого народу, яка забрала життя кожного п'ятого співвітчизника. Відповідно до указу президента України від 17 листопада 2000 року з метою всенародного вшанування пам'яті українців, загиблих під час Великої вітчизняної війни, їх подвигу та жертовності, а в нашій державі проголошено День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. На Тернопільщині відбудуться заходи з вшанування загиблих. Репортаж цих подій дивіться у суботу одразу після закінчення панорами подій.
Я хочу мати освіту. Виїзну акцію із такою назвою провели фахівці з Бариського районного центру зайнятості. Захід відбувся у дитячому здоровчому таборі «Сокіл». Як працівники центру зайнятості допомагають молоді обирати професію, бачили наші кореспонденти. Мандрували професіями діти із цікавістю та захопленням. Незважаючи на юний вік, багато з них уже визначилися, ким стануть у майбутньому. Коли я виросту, я хочу стати вчителем, щоб навчати дітей, щоб вони були розумними. Я хочу стати в майбутньому шахтарем. Таку картинку ти намалював, так? Да. Шахтар добуває вугілля, щоб людям було тепло. То є дуже така корисна професія. І ти в майбутньому хочеш стати корисним людям. Так. Я мрію стати вихователем в дитячому садку, тому що там весело працювати з дітьми. А сьогодні ти розмалювала повара, так? Розмалювала кухара. Кухар готує їсти для людей. Мене звати Магера Богдан. Я хочу стати вчителем, тому що вчителі всіх дітей навчають. А ти хочеш стати вчителем чого? Якогось конкретного предмету? Я хочу стати вчителем трудового. Тобі подобається робити щось руками, так? Так. Добре. Як звати тебе і ким хочеш стати ти? Мене звати Андрій Угрін. Я хочу стати журналістом. Програму заходу розділили на конкурси для дітей молодшого та старшого шкільного віку. Завдання, які виконували під час профорієнтаційної акції, спонукали до свідомого вибору майбутнього фаху і відкривали вже добре знані спеціальності по-новому. Ми їм даємо такі більш конкурси складніші, наприклад. Оскільки кожна професія має якісь вимоги до себе, відповідно вони визначають. Ми їм, наприклад, давали конкурс, от наразі вони переглядають фільм, і буде їм поставлено завдання. Наприклад, переглядають фільм «Сестра медична». Кожна команда, яка тут представлена, вона буде написати, чим, по якими якостями повинна володіти медична сестра, щоб, наприклад, справді вона була професіоналом своєї справи. Будуть визначати. Далі ми їх знайомили з професіями, за типами професій. Був конкурс, вони називали, тобто ми визначали, наскільки діти мають, так якби знають професії. Спеціалісти центру зайнятості зазначають, якщо діти молодшого шкільного віку лише знайомляться з різноманіттям спеціальностей, то професійну орієнтацію учнів старшого шкільного віку потрібно проводити більш ретельно та поглиблено. Діти вже починаючи із 5-7 класу, їм вже цікаво приміряти на себе професії. Вони вже починають за професіями спостерігати і так дивитися, а як, чи личить вона мені, чи не личить. Звичайно, що з такими дітьми дуже гарно повинні працювати шкільні психологи. Діти старших класів, вже починаючи 8-9 клас, вони починають задумуватися, вони починають вже придивлятися ще більш, скажімо так, чіткіше до професій. Вони вже в більшості знають, ким вони хочуть бути. Вони вже починають дивитися, які вимоги висуває професія до людини, які в них вміння, які в них нахили, які в них задатки. Вони вже так цікаві. Це як дорослі люди. Діти були ретельними, адже займалися серйозною справою, оцінювали можливості, визначали перелік підходящих для себе професій. До закінчення школи лишилося небагато, тому потрібно обирати майбутнє. Я хочу стати лікарем, я вибрала цю професію, бо мені дуже подобається допомагати людям. Чим сьогодні ви займалися на профорієнтації? Що тобі сподобалось? Що ти взяла для себе? Ми вибирали різні професії. Я думала, яка мені підходить професія, яка ні. Я вибрала все-таки лікаря. Я мрію стати педагогом молодших, вчити молодших діток, давати їм нові знання. Мені подобається навчати, давати нові знання дітям. Хоча це така важка професія, то ви не боїтеся труднощів? Ні, не боюсь труднощів. Я люблю це. Сьогодні тут на заході, що цікаво для себе почерпнула, чим ви займалися, власне, розкажіть. Ми переглядали різні професії, нам показували, і ми засвоювали собі, що ми, ким ми в майбутньому можемо стати, але я все рівно вибрала професію педагога. Я в майбутньому мрію стати перукарем, тому що мені подобається ця професія. Жодний показ моделі не обходиться без перукарської допомоги. Я хочу надати людині ефективності, бути бадьорою і щоб моя зачіска їй сподобалась.
Фізичне здоров'я підростаючого покоління викликає занепокоєння. Відтак, аби більше дітей та молоді долучити до здорового способу життя, занять спортом, на Тернопільщині активно впроваджують соціальні ініціативи президента України. Сучасні спортивні майданчики, створення поки що єдиної в Україні академії дитячого футболу, зробить спорт доступним для кожної дитини області. Замість іржавого металобрухту – оновлені спортивні дитячі майданчики. На Тернопільщині активно включилися у реалізацію соціальних ініціатив президента України. І сьогодні модернізують спортивні майданчики, їх облаштовують по-сучасному. До 2014 року майже на 2000 таких площадок створять належні умови для занять дітей спортом, обіцяють тернопільські обласні державні адміністрації. Якщо ми не подбаємо про ремонт, про утримання тих спортивних майданчиків, які знаходяться в кожному селі, то ми не можемо сказати, що ми виконуємо ті завдання, які президент ставить перед нами. Тому тут, власне, ми говоримо зараз про комплексний розвиток усієї інфраструктури спортивної в межах області. 12-річний Арсен Петрусяк багато вільного часу проводить на цьому майданчику. Хлопець займається пауерліфтингом, але любить поганяти м'яча, тому тут буває часто. Є де пограти в футбол. Було б добре, якби було більше таких майданчиків в Тернополі. Таких майданчиків зі штучним покриттям для всіх ігрових видів спорту в області поки що небагато. Вони досить вартісні, але на перспективу планують зробити більше. Ми хочемо вже сьогодні мати майданчики штучним покриттям, бо ніхто не хоче бігати в болоті, вже місити після дощу грязюку, дихати курявою і так далі. Тому сучасні майданчики, які покриті спеціальними покриттями, їх, зрозуміло, в нас ще мало. Такий майданчик, скажімо, коштує півмільйона. Сьогодні з бюджету це зробити дуже складно. Області радіють за вихід футбольного клубу «Нива» у першу лігу і переконані, якщо футбол на Тернопільщині не розвивати на рівні дитячому, то цей вид спорту не матиме перспективи. Саме тому голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян ініціює створення в Тернопільській області академії футболу. Під цей проект уже вибрали ділянку у Збаратському районі. Концепція академії передбачає, що в ній впродовж року займатимуться 5 груп дітей віком від 12 до 18 років. Підтримуючи ініціативу президента Віктора Федоровича Януковича щодо підтримки розвитку дитячого футболу, а звичайно, як буде дитячий, значить завтра буде і дорослий, ми створюємо академію дитячого футболу. Ми вже приділили місце в Збаратському районі. Найближчим часом, вже буквально на слідчій неділі, ми розпочинаємо її будівництво. Призер чемпіонату світу і Європи, чемпіон України з фітнесу, тернополянин Віктор Мацикур дає поради у справі популяризації здорового способу життя. Інструменти для занять – це лише інструменти. Бажання бути здоровим, розуміння того, що правильно харчується, правильний спосіб життя, здоровий спосіб життя. Він насправді не в тих інструментах. Він в першу чергу в виборі батьків, в виборі дитини, чим цікавитися, який вести спосіб життя, як харчуватися, як проводити вільний час, як відпочивати. Залучення дітей та молоді до активного і здорового способу життя – прерогатива в роботі обласної влади. Вкрай належні умови для занять фізичною культурою створюються. Багато модернізованих спортивних майданчиків уже чекають на юних спортсменів. З 3 червня майже у 200 країнах відзначають Олімпійський день. Сьогодні свято здорового способу життя і спорту відзначали у Тернополі на театральному майдані. Учасники змагалися у найрізноманітніших видах спорту, навіть найменші долучилися до легкоатлетичного забігу. Чемпіонка світу з біатлону Анастасія Меркушина передала тернополянам вітання з нагоди Олімпійського дня від чемпіона світу з легкої атлетики Сергія Бубки. Також розминку і конкурси з молоддю проводили чемпіонка світу з модельного фітнесу Дарія Побер та кількаразовий бронзовий призер чемпіонату світу з плавання Олександр Волинець. Вітали жителів міста з Олімпійським днем представники влади та спортсмени. Сьогодні у нас відбувається так званий Олімпійський день, день, коли ми відзначаємо річницю започаткування чи відновлення Олімпійських ігор. І тому ви бачите, сьогодні на площі впродовж цього дня відбуваються різні заходи, змагання, показові виступи, в яких бере участь, як і кожен пересічний тернополянин може взяти участь, так і професійні спортсмени, які є сьогодні на площі.
Це абсолютна атмосфера свята. Ви бачите діток, які танцюють, ви бачите діток, які займаються. От зараз у мене за спиною якраз розминку проводить багаторазовий учасник Олімпіади Волинець. І ви бачите, що це захід, який об'єднує усіх, незалежно від віку, незалежно від їхньої статі. І, власне, сьогодні того я також тут і в спортивній формі, щоб взяти участь у цьому символічному забігу. Кожен рік проводиться в Тернополі цей день. І в прошлому році до нас приїжджав Сергій Назарович Бубко. Це дуже класно, коли такі дні проводяться в Тернополі. Я от на цей раз я побачив, виставили навіть боксерський ринг, килим борцівський. Тобто це дуже мене вразило. Мені здається, що з кожним роком стається краще і краще. Я думаю, що це популяризація здорового способу життя в Тернополі. Це дуже класно. Треба популяризацію робити цього заходу, спорту. А взагалі я за плавання відповідаю. По статистиці не вміє плавати до 60% населення. А думаю, десь в нашій області це десь всі 90. От я за те, щоб популяризувати здоровий спосіб життя, люди вчилися плавати і так далі. Сьогодні до Олімпійського дня у Тернополі провели змагання з бігу серед людей з ураженнями опорно-рухового апарату, зору, слуху та інтелекту. Щоб помиритися силами, у парку Тараса Шевченка зібралися близько 80 учасників перегонів. Там побувала і наша знімальна група. Учасників поділили на 4 вікових категорії – до 15 років, від 16 до 30, від 30 до 45 та від 45 і старші. Бігуни долали дистанцію 800 метрів. Зараз тільки що наші дітки були в Артеку, міжнародному дитячому центрі «Артек», де там приймали участь в 20-й спартакіаді, присвячені незалежності України, де дійсно ми здобули медалі золоті, срібні і бронзові. Також будуть теж приймати участь в цьому забігу. Учасник змагань Віталій Чаплінський вважає, що займатися спортом варто кожному, адже це корисно для здоров'я. Біг – це дуже важливо, це хоча б трішки треба займатися спортом, обов'язково для підтримки власне, щоб, цього організму, щоб його тримати в тонусі. Микола Забіла погоджується, що спорт поліпшує фізичний стан і самопочуття людини. Підтримує форму, бо вже все одно роки вже йдуть. Це не те, що в молодості там бігав. То я просто собі так позаймаюся, щоб себе добре почуваю. А кожного дня бігаєте чи там кілька разів в тиждень? Ні, та раз в день так. Скільки пробігаєте? Ну, та десь пів кілометра пробігаю так. Микола – досвідчений спортсмен. Розповів про свої численні здобутки. 7 років був в збірні. Їздив я в Грецію на чемпіонат Європи, зайняв 5 місце. Їздив на чемпіонат світу в Нову Зеландію, зайняв 8 місце. Серед цих людей багато добрих спортсменів, зауважує начальник обласного центру фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» Олег Ющишин. Наприклад, нещодавно діти нашого краю з фізичними вадами привезли золоті, срібні та бронзові медалі зі всеукраїнських змагань, які відбулися в міжнародному дитячому центрі «Артек». У нас є 2 заслужених майстри спорту України, 11 майстрів спорту України міжнародного класу, біля 20 майстрів спорту України. Дійсно, ми працюємо над тим контингентом, де прославляємо нашу область. У нас є і футболісти, які члени збірної команди України, які зараз з липня місяця, з 27 липня, їдуть в Болгарію на всесвітні ігри глухих. Це було раніше назва, а зараз вже Дефлімпійські ігри. А ще, розповідає Олег Ющишин, 5 тернопільських спортсменів у липні поїдуть на 22-й міжнародні Дефлімпійські ігри у Болгарію. До цієї події уже посилено готуються. З нагоди Олімпійського дня спортивна база відчинила свої двері для сімей співробітників правоохоронних органів. На майданчиках спортивно-фізкультурного товариства відбулися захоплюючі та видовищні спортивні баталії. І не тільки серед дорослих. Для дітей, які прийшли вболівати за батьків спортсменів, організували різноманітні ігри та естафети, зустрічі з відомими динамівцями. Відомий матеріал сектору зв'язки з громадськістю УМВС України в області. З нагоди Олімпійського дня спортивна база «Динамо» відчинила свої двері для сімей співробітників органів внутрішніх справ. На майданчиках фізкультурно-спортивного товариства відбулися захоплюючі та видовищні спортивні баталії. І не тільки серед дорослих. Для дітей, які прийшли вболівати за батьків спортсменів, організували різноманітні ігри та естафети, зустрічі з відомими динамівцями. У день спортивного свята 4 команди-фіналістки волейбольних змагань за програмою «Динаміада-2013» боролися за звання кращих. Всі учасники суперництва демонстрували майстерне володіння волейбольними
м'ячем. Призові місця розподілилися наступним чином. Чемпіоном випробування стала команда пенітенціарної служби. Другим на п'єдестал пошани зійшли рятувальники. Бронза дісталася спортивному колективу обласної міліції. Команда Служби безпеки України посіла четверте місце. Кращим гравцем змагань було визнано Юрія Білоус. Кубки і дипломи переможцям баталії вручили начальник управління кадрового забезпечення управління МВС України в Тернопільській області Віктор Гулиш, начальник управління Державної пенітенціарної служби Павло Лосик, начальник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Євген Лукавий, начальник управління з питань фізичної культури та спорту облдержадміністрації Ігор Підгарний та директор Тернопільського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Ванжура. Продовженням спортивного свята стали конкурси та естафети для наймолодших учасників дійства. Я брала участь в гольфі, стріляла, брала участь. Я сьогодні надіюся, що виграю яку-небудь медаль або і кубок. Окрім цього, для дітей провели цікаві майстер-класи. Мені найбільше сподобалось стрибати на скакалці. Ну, мені подобається, тому що це і м'язи качаються, і ну, просто весело, і цікаво знати, скільки ти зможеш за хвилину пристрибати. Кожна людина починає з чогось маленького і, звісно, потім переходить до чогось серйознішого, і все є початком. Свою майстерність продемонстрували сноубордисти ЮСШ «Екстрім», а призерка чемпіонату світу 2013 року з біатлону Анастасія Меркушина провела заняття зі стрільби з пневматичної гвинтівки для усіх бажаючих. Такий захід в нас вже традиційно проводиться щороку. Діти мають відповідний стимул, витягуються до всіх видів спорту. На сам кінець хочеться додати, що майданчики тернопільських динамівців не пустують і у будні. Тут постійно відбуваються спартакіади зі службово-прикладних та масових видів спорту, змагання та турніри. До різноманітних заходів правоохоронці залучають і дітей. Хто знає, можливо, саме так для окремих із них почнеться дорога до великого спорту, як у відомих динамівців. 23-24 червня – зелені свята, які ще називають Святою Трійцею. Вони визначаються на 50-й день після Великого дня в пам'ять зійшестя Святого Духа на 12 апостолів. Традиційно в цей день прикрашають оселі зеленими гілками клена, липи, лопуха, а також віттям інших дерев. Зелені свята тягнуться ще з глибини Старого Заповіту, бо саме в 50-й день після виходу ізраїльського народу з єгипетської неволі, коли ізраїльський народ дійшов до гори Синай, саме у цей час проходили дощі. І якраз сезон дощів завершився, а тому вся гора, на котрій було дано 10 заповідей Божих ізраїльському народу, у той час була вкрита зеленню. І вже опісля, коли самі євреї у Старому Заповіті згадували П'ятидесятницю, то вже свої домівки вкрашували зеленню. І оскільки зелень символізує життя, тобто що дерево живе, а дух ми називаємо животворчим, який дає життя усьому живому, саме через те ми називаємо свята зеленими. На цьому будьте здорові, до зустрічі в ефірі.